І на сам кінець. Замість спортивних костюмів – козацькі жупани та шаровари, замість шашлику – куліш, а замість гри у волейбол – поєдинок на шаблях чи сокирах. Так відпочивають миколаївські реконструктори. І хоч на дворі 21 століття, враження, що потрапив на кілька сторіч назад. Підтримати справжню козацьку шаблю та погрітись біля вогнища пощастило і нашим кореспондентам. Широкі українські степи, невелике багаття, на якому вариться куліш, а біля нього – українські козаки, татари та західноєвропейці. Такою різномасною компанією учасники клубу історичної реконструкції «Грифон» вибралися на тренувальний пікнік. Хоча й за часів Богдана Хмельницького, кажуть, зустріти таку компанію було не дивина. Зізнаються, усі костюми та зброю виготовляють переважно власним коштом. Тож у клубі збираються справжні ентузіасти. Лихие времена Богдана Хмельницкого давно прошли, но они всколыхнули всю Европу. И вся история пошла по другой ветви развития после этих, скажем так, войн, смут. Это уже историки по-разному трактуют то время. Ну, скажем так, войны Богдана Хмельницкого. Что мы имеем? Мы имеем натуральную экипировку того времени. Как можно постарались воссоздать одежду своими силами, конечно. Все, что есть одето, есть пошито из натуральных материалов. Это все настоящая шерсть, хлопок, лен. То есть то, что было в те далекие-далекие времена 17 века. Это такой легкий выход нашего клуба, в принципе, по 17 веку. Выход на пикник, можно так сказать, исторический пикник. Пофехтовать, порубиться, потренироваться, проверить часть своего снаряжения, приготовить что-нибудь историческое. То есть, грубо говоря, пикник в средневековом, не в средневековом, пикник в стиле 17 века. Грифонівці не лише відтворюють костюми далекого 17 століття, але й оволодівають мистецтвом бойового фехтування. На відміну від козаків, їм не доводиться шаблею захищати своє життя, але практикуються не менш старанно, аби перед сучасним супротивником не спасувати. У кожного виду зброї власне призначення. Списом, наприклад, зупиняли вершників, часто використовували у ближньому бою. Клевцем козаки зазвичай пробували міцні лати ворогів, тих самих поляків. У хід також йшли сокири, бердиші, бойові ножі. І, звісно, різного роду козацькі шаблі. Не факт, що у козака завжди була сабля і тільки сабля. Воспетая во всех песнях. Могло быть и такое оружие спокойно, свободно распространенное по Европе. Палаш более длинный, более короткий, европейского типа. Видите, более здесь дешевый. Более дешевое в изготовлении, как подсказывают товарищи из клуба. Видите, рука более защищена, она подходит больше для фехтования. Ну и, соответственно, с таким палашом уже какие-то колющие движения более эффективные, может быть, будут. Ну, вообще, они более оружие эффективно для пробивания доспеха. А доспех пробивати була необхідність на то время. Дівчатам у 17 столітті розповідає учасниця Грифону Марина. За ефес шпаги доводилося хапатися доволі рідко. Але дівчина вже надто любить фехтувати. Тож замість кокетливих нарядів вбралася у чорне та прихопила із собою меча. Костюм, зізнається фехтувальниця, скоріше стилізований, аніж реконструйований. Але головне – зручний. Я представляю стилізацію на 17 век, але костюм більше призначений для легкого фехтування. А як такової реконструкції, ну, це було б вже тяжело, тому що ручні шви, матеріали, обув – це зараз все-таки тяжело достати, зробити. Тому ми більше займаємося стилізацією. Мой костюм в данном случае представляет сапоги, удобные штаны, ну, такая блуза, в принципе, подходит на 17 век, ну, естественно, оружие, кинжал и меч. А от костюм Ігоря справжній, такий, який носили реєстрові козаки за часів визвольної війни. Жупан, черевики, широкий шкіряний пояс і, звісно, шабля. Вона в Ігоря легендарна. З реквізиту, який використовували на зйомках знаменитого фільму «Вогнем і мечем». Жупан представляє собою, ну, що це от як
Длинная долгополая одежда, очень удобная, кстати, вот в холодное время суток. У нас на юге, скажем так, в нем немножко жарко, но когда попадаешь вот на территорию, скажем, Балтии, либо Северной Украины, либо Южная Польша, где лето очень сырое и холодное, жупан очень хорошо, скажем так, спасает от холода. Обязательно, значит, широкий боевой кольчужный пояс. Вот теперь вы видите, значит, пуговицы. Оловянно-свинцовый сплав, они специально, пуговицы, кстати, сделаны реально по реконструкции, это раскопки под Берестечком, знаменитая битва под Берестечком, то есть это реальные пуговицы с казацкого жупана. Вот, они сферической формы, то есть использовались иногда, если заканчивались пули, можно было оторвать пуговицу, зарядить мушкет и стрелять. Значит, широкий пояс, поверх него одет сабельный пояс, на котором помимо, значит, сабли есть, значит, сумочка для вещей, кошелек для денег. Два ножа, боевой нож и ножик кухонный. Далее у меня идет, это, значит, яктаж-сумка, походная, типа сухарки. Вот, дальше на поясе баклага глиняная, ложка в кожаном футляре. У каждого казака своя ложка была в индивидуальном футляре, то есть это как правило гигиены, то есть он каждый носил, значит, с собой ложку на поясе обязательно. Это считалось как после сабли как бы второй главный инструмент. Вот. И, значит, крюки, поскольку карманов тогда не было в 17 веке, какие-нибудь причиндалы, мешочки обычно вешались на вот эти крюки. И один из крюков использовался для подвески саблі, это если я еду верхом. А вже після вдалого тренування можна і біля вогнища посидіти, скуштувати смачного козацького кулішу та викурити люльку. Подібні вилазки на природу, зізнаються грифонівці, влаштовують рідко. Але коли вдається у такому дружньому колі та ще й із користю провести день, відволіктися від століття 21-го та перенестися у буремні часи Богдана Хмельницького, емоції переповнюють через край, а заряд енергії гарантований на кілька місяців уперед. Тетяна Коренківська, Даниїл Сліж для програми «Об'єктив».